вулиця Бережанська, що у Тернополі. Електромонтажник Павло знімає вуличну ртутну лампу, щоб замінити її на світлодіодну. За допомогою світлодіодних ламп місто зможе заощаджувати на електроенергії. Про це розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Зробили приблизно попередні підрахунки лише по тих світильниках, які встановлені. Порівняли витрати світла за квітень 2020 року і квітень 2021 року. То різниця, якщо перевести в кошти, це 165 тисяч гривень в місяць. Тобто після реалізації проекту ми розраховуємо мати економію споживання десь в межах 2 мільйонів гривень. Чим світлодіодні лампи відрізняються від ртутних, розповіла кандидатка технічних наук Катерина Козак. Вони набагато більш енергоощадні. Їхня світлова віддача і світловий потік значно більше. Це світло, яке дає нам джерело світла. Крім того, світлодіодні джерела світла гарно піддаються димеруванню, регулюванню, мається на увазі затемненню і збільшенню яскравості. Є суттєвий недолік у світлодіодних джерел світла – дуже високий процент синього світіння світлодіоду, який є шкідливим для очей людей. Раніше ртутні лампи в Тернополі змінювали кожні півроку. На утилізацію щороку віддавали понад 300 ламп, розповів директор комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» Олег Лихіцький. За його словами, світлодіодні лампи замінювати потрібно рідше. У нас були попередні закупки тої самої організації. У нас перша вулиця була за Монастирського. То вже 4 роки вони світять, проте що ми їх ще не міняли. Та що дійсно серйозна організація виявляє гарні надійні світильники, тому що гарантія 5 років дійсно підтвердиться. Екологиня Надія Стецько розповіла, якщо ртутні лампи неправильно зберігати чи утилізувати, вони зможуть зашкодити навколишньому середовищу. В залежності від потужності цієї лампи може бути у одній лампі від 15 до 70 міліграм оцієї ртуті. Це є надзвичайно так плачевно, скажімо, коли десь ці лампи б'ються, десь вони неправильно утилізовуються, і цей метал просто забруднює наші екосистеми. Один грам ртуті може забруднити до 3 мільйонів метрів кубічних атмосферного повітря. І вдихаючи таке повітря, однозначно, що людський організм буде потерпати від різних навантажень. Мирослава Муквич, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.